З годину запитань до уряду почнеться пленарне засідання Верховної Ради України, а потім народні депутати розглянуть низку законопроєктів, серед них, зокрема, і зміни до законодавчих актів про підвищення спортивної майстерності. Ну, а головна інтрига – це дії Народного фронту, які напередодні ЗМІ ширили інформацію, що Народний фронт збирається вийти з коаліції і таким чином нібито врятувати Верховну Раду від розпуску, про який заявляла команда Зеленського. Що ж відбувається в Раді? Які настрої, розкаже Анна Мірошніченко, кореспондентка «П'ятого каналу», на нас зв'язку зі студією із будівлі Верховної Ради. Аню, доброго тобі ранку. Отже, які у депутатів плани і що ж говорять про ту інформацію, яка ширилася ЗМІ з приводу виходу Народного фронту з коаліції? Доброго ранку, Катю. Дійсно, вчора нарешті депутати визначилися із датою інавгурації новообраного президента Володимира Зеленського. Все відбудеться 20 травня о 10-й годині тут у стінах парламенту. Було кілька дат, але все ж таки депутати знайшли компромісний варіант 20 травня, і за нього проголосували аж 315 народних депутатів. Вже вчора в кулуарах почали говорити про можливі дострокові вибори. Ну, а надвечір Нарфронт оголосив про те, що зранку збирається на засідання і будуть ухвалювати певне рішення. Це рішення є. Дійсно, фракція сьогодні збиралася, в кулуарах нам депутати з цієї фракції підтверджують, але не на камеру говорять про те, що вони ухвалили рішення виходити із коаліції. Народного депутата позафракційного Андрія Ільєнко долучаємо до нашого ефіру. Доброго ранку, пан Андрій. Давайте спершу з приводу вчорашніх подій. 20 травня, як ви оцінюєте день інавгурації і чого очікувати від сьогодні, чого очікувати від команди Зеленського, що вони можуть організувати тут в стінах парламенту? Я думаю, що 20-го числа абсолютна більшість українців хотіла би почути змістовну розмову. Хотіли би почути позицію Зеленського в його промові інавгураційній по тим ключовим питанням, які сьогодні стоять перед країною. Я переконаний, що це найважливіше, що сьогодні має бути. І мені здається, період якогось типового певного шоу має йти в минуле, має починатися серйозна робота, серйозна розмова. Побачимо, що буде 20-го числа. Поки що доволі складно чекати і давати якісь прогнози. Ми поки що ще не знаємо, кого, наприклад, Зеленський буде пропонувати на ключові посади. Ну, але ми це вже скоро знаємо, і саме по цьому буде робитися багато висновків. Якими мають бути його перші кроки? Ось понеділок інавгурація, далі вже він приступає до роботи. Що він має зробити в першу чергу? Ну, дивіться, я не знаю, що він планує робити, і якби мені важко про це говорити. Я думаю, що якби брати його певні обіцянки, які він робив перед виборами, зокрема про те, що він буде максимально ініційовувати питання зняття недоторканності депутатської, суддівської і президентської, закон про імпічмент президента, закон про нову виборчу систему, багато інших питань, закон про відкликання депутатів. Якщо він, як президент, заявить про те, що він ініціює ці рішення, або, принаймні, закликає Верховну Раду їх ухвалити, ну, це буде хоча б якісь перші кроки. Ну, і кадрові рішення, тому що він має першими своїми діями заповнити ті кадрові позиції, які є в квоті президента. Це ті люди, яких він безпосередньо призначає своїм указом, і ті люди, кандидатури, яких він подає до парламенту, а парламент вже ухвалює рішення про їх призначення. І це теж будуть перші рішення Зеленського, по яким буде багато чого зрозуміло. Дострокові парламентські вибори можливі, ваше бачення? Можливі, і «Свобода» готова до цих дострокових виборів. Якщо говорити про самого Зеленського, велике питання, чи він буде на них іти. Тобто в мене, наприклад, немає переконаності, що він готовий йти на дострокові вибори, тому що є певні для нього плюси в цій ситуації, є певні мінуси. Як він вирішить, так і буде. Тобто тут гадати нема чого, ми це теж знаємо дуже скоро. Конституційні та юридичні підстави є для розпуску парламенту саме зараз? Є, тому що всі розуміють, що де-факто коаліції не існує з 2016 року. Це ключова позиція. Тому, враховуючи те, що парламент сьогодні має вкрай низький рівень довіри в суспільстві, якщо буде указ про розпуск, значить буде достроковий вибор. Як ви ставитесь до сьогоднішніх заяв від Народного фронту? Поки що їх не було, але, кажуть, зараз голова фракції буде виступати з приводу їхнього виходу із коаліції. Я думаю, що це такий собі технічний трюк, який спрямований на те, щоб ще більше заплутати юридичну ситуацію і якраз, можливо, заблокувати можливість розпуску. Але мені здається, це виглядає трошки натягнуто, і якщо Зеленський таки вирішить розпускати парламент, його це не зупинить. Дякую.
Гарного дня. Почули ми Андрія Ільєнка, народний депутат, позафракційний, чекає інавгурації 20 травня, чекає кадрових рішень, кадрових призначень від Володимира Зеленського. Ну, а те, що заяву Народного фронту про вихід із коаліції, він називає технічним трюком і таким, що взагалі може сплутати усі карти тут у стінах парламенту. Тож будемо слідкувати за тим, що відбувається в сесійній залі, будемо повідомляти про все у наступних випусках «Часу новин» протягом дня. Катю.